В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Майже 1500 гривень коштує великодній цьогорічній кошик. Це на 17,5% дорожче, ніж торік. Про ціни і цінники в цьому ефірі з гостями. Едуард Каражия, економіст, Юрій Грінченко, доктор економічних наук, професор Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаю вас, дякую, що ви тут. Добрий день. Про ціни. За даними Національного наукового центру Інституту аграрної економіки, вартість святкового набору, який включає паску, яйця, домашню ковбасу, буженину, сало, вершкове масло, м'який твердий сири, хрін та сіль, досягла цього року 1422 гривень і 5 копійок. Це на 17,6% більше, ніж торік. Це очікувана вартість. Ну, знаете, несколько вариантов ответа есть на этот вопрос. Вот почему? Потому что первый даже ответ будет такой вопрос, а кто считал и где считал? Потому что сегодня, когда рыночные цены, когда у каждого производителя они свои, в разных населенных пунктах цены отличаются, качество продуктов тоже отличается, потому что в зависимости от количества мяса и качества мяса, которое вложено в ту колбасу, и соответствующая цена. Если он будет продаваться на Бессарабском рынке в Киеве, это будет одна цена, если будет продаваться на привозе, будет совсем другой. Я уже говорю о рынках в меньших населенных пунктах по платежеспособности, по количеству населения. Вот, в принципе, здесь несколько факторов, которые есть и психологические, наверное, в первую очередь. Это тот наш малый и микробизнес, который некоторые горячие головы его лелеют, кричат его защищать от крупного бизнеса, от государства. Пользуясь случаем, понимая, что население в эти дни делает более активно закупки, чем в другие, потому что праздник. Какие-нибудь передцветковые такие дни. Да. И, пользуясь случаем, хотят заработать, то есть сорвать последний куш, как будто работают последний день, и тем самым повышают цены. Потому что сегодня, как говорят наши домохозяйки, сегодня яйца на привозе и в супермаркетах – это две большие разницы в ценах. Там в разы оно отличается. Поэтому вопрос как бы здесь есть такой. С другой стороны, это, в принципе, это объективно какого фактора? Нет, много факторов. Во-первых, надо понимать, что Украина является серьезным экспортером на рынке продовольствия. И несмотря даже на военные действия, события, объем экспорта растет. И если брать по структуре экспорта, где-то процентов 70 на сегодняшний день составляют продукты агропродукции и продуктов питания. К чему это все веду? Что очень высокие объемы продаж и цены, не знаю, к сожалению или к счастью, на многие продукты в Украине формируются не в Украине, они формируются на мировых рынках. Потому что те, кто продукцию экспортирует, они считают, что по той же цене, что они продают страны Европейского Союза, по этим же ценам должны продавать как производители на внутреннем рынке Украины. Но понятие себестоимости цены, мы понимаем, что это разные вещи, но они стараются получать точно такой же доход. Второй момент, что влияет на цены, действительно, это то, что рынок потребительский в Украине снизился, и так называемые накладные расходы на единицу, на продажу тоже выросли. Это как бы может служить таким оправданием, то есть почему затраты растут и растут цены. Следующий момент, который может повлиять на цены, я, может быть, где-то вас удивлю, это политика Национального банка Украины по отношению к валютным, валютная политика. Мы знаем, что в последнее время с согласием МВФ был сделан такой акт либерализации. Это означает, что многим, кто находится в Украине, разрешили вывозить валюту. Причем, как скажу, на редкий раз я обычно критикую Национальный банк, в этот раз скажу, было сделано правильно. То есть и валюты стало выходить больше из Украины, и тем самым вырос на нее спрос. И Нацбанк где-то больше 5 миллиардов, это 5,5, вынужден был снять с резерва, чтобы курс доллара и евро не рос так, как он растет сегодня. Какая связь? Продукты в Украине произведены, а курс доллара? А связь с тем, что, опять же, та часть продукции, которая уходит на экспорт, она там стоит в валюте. И естественно, что производители, продавая в Украине, цену реализации тоже многие из них считают в валюте. И таким образом в гривне цена у них растет, исходя из такого. Поэтому тоже как один момент, способствующий росту цен. Вот где-то так вот. Поэтому сказать, опять же, 17%, но если брать инфляцию по прошлому году, она составила где-то 11%, 10%. То есть, в принципе, оно рядом находится. И в то же время давайте будем объективными. Не все из этого кошика, да, из этой корзинки выросло в цене.
яйца, допустим, в этом году значительно ниже, чем в это же время года в прошлом, в это же время в прошлом году. Да, выросла молочка. Навіть місяць чи два тому, згадайте, да, ці ціни. Да, выросла молочка. Причем она выросла действительно экспорт. Вот, знаете, очень связь очень плотная. Как только растет экспорт какого-то вида продукции, тут же цены растут в Украине. Молочка сейчас выросла в цене. И все, что связано с молоком. Масло сливочное, сыр. И тут же мы видим, цены вырастают, потому что экспорт пошел, продукции меньше остаются в Украине, меньше остаются запасы. А это означает, что те, кто сегодня держит на складах, готовую продукцию производят, у них больше уверенность, что они свои запасы продадут. Они, у них не пропадут. И таким образом влияют на цену. Но хотя... Опять же, я вам скажу, что многие цены сегодня законтрактованы, законтрактованы наперед. И не так, что каждый день цена меняется. Да, она может меняться, но по заключению договора, по каким-то таким действительным факторам, которые влияют на цены. А многие торговые посредники уже даже, скорее всего, не оптовые, а средние, мелкие, пытаются заработать. Пользуюсь случаем. Про молочні продукти помітно подорожчали сири на 31,9% і вишкове масло на 23%. Ну і одразу про ціни на яйця. Торік зросла більш ніж удвічі. Цього року були зростання, але вже не такі значні. Зараз ціна тримається. І от за даними Державної служби статистики, у березні середня ціна на десяток яєць становила 41 гривню 54 копійки. Але мої власні спостереження, чим більша мережа, тим нижча ціна і довше вона тримається. Це звичайна взагалі тенденція на от молочні продукти і яйця перед Великоднем? Ну, як правильно сказав мій співучасник нашого ефіру, дійсно тут святкова подія має, такий можемо спостерігати певне зростання ціни, пов'язано з ситуаційними факторами, є, що перед святом, ну, вона не значна, скажімо так, націнка буває якийсь день, і, відповідно, ну, вплив є, але ж воно щорічне, якщо порівнювати вартість кошика на цей Великодень і на минулорічний Великодень, звичайно, і там, і там той фактор є, тому він не пояснює цю різницю ціну. Але можна сказати, що, в принципі, цифри, які були представлені, вони цілком, на мій погляд, об'єктивно висвітлюють зростання цін, які спостерігаються в Україні інфляційні. І продукти у всьому світі зростали в ціні навіть не зараз, останні 5 років швидше, ніж інші продукти. Тому що індекс інфляції, ну, вони включають далеко не всі товари, а ті, що включають, там продукти займають не самопровідне місце. І промислові товари, називаємо, ну, то саме одяг, наприклад, і житлово-комунальні послуги, які важливо мають. Ну, в Європі, якщо казати, в Сполучених Штатах, якраз житлово-комунальні послуги на другому місці були, а продукти харчування виросли в ціні за 4-5 років. Ну, може, не так швидко, як в Україні, де 11-12% річних інфляцій. Там теж було 10, а іноді моменти 15% на продукти харчування. Тобто це загальна світова тенденція останніх 5 років, що продукт, що ціна на продукти зростає. Зростає досить суттєво. Тобто з початку 80-х років саме таких темпів зростання не було. Це, ну, теж, ну, можна багато факторів на це проводити. Є суто українські, звичайно, фактори, пов'язані, да, дійсно, що як країна-експортер, звичайно, що ціна формується ринково попитом і пропозиції. Коли зовнішній ринок стає більш привабливішим, то пропозиція всередині зменшується і компенсувати цей дефіцит, компенсація проходить через підвищення ціни. І це теж, можна сказати, звичайна практика. Ми бачили, що яйця якийсь по період зростали дуже суттєво. Тому що навіть невеличке розбалансування попиту пропозиції означає, що, ну, у вас там, не знаю, мільйон тонн, ну, мільйон яєць є, і попиту і пропозицію, наприклад, стало 950 тисяч, а пропозиція замість мільйона попиту так і залишився, 5 тисяч не вистачає, але конкуренція для тих, хто зараз зростається, вона може вирости непропорційно. Тобто вона не виросте там на 5-10%, вона може ситуаційно вирости на 20-30%, тому що вчора було, а сьогодні нема. Є. І ринок завжди проходить певне коливання, ніж воно. Тобто таке різке зростання цін на певний продукт, це таке ж, можна сказати, звичайне явище буває, то на інший, на другий. Воно потім уже назад було. У нас ситуації з морквою, з цибулею, такі самі ситуації із картоплею, тому що з логістичними причинами, з погодними умовами, зараз з військовими діями може бути такий перекис з боку попиту або з боку пропозиції. Ну,
щодо сільськогосподарської продукції, то, скоріш за все, пропозиції, тому що попит залишається досить стабільним, він не коливається так дуже, дуже суттєво. І, відповідно, да, також ми можемо сказати, що важливо, де ми купуємо яйця, яка ціна складається, але великі мережі, вони, як теж було вже сказано, вони користуються перевагою в тому, що вони можуть контрактувати закупівлі наперед за фіксованою ціною, відповідно, це дозволяє їм залишати ціну певний період незмінною довше, ніж тим, хто купує там сьогодні на завтра. І залишатись привабливими для споживача, так? І це таке, прийшли що сьогодні, дуже приємно, і завтра що ви дивитесь на Великодні, дивитесь ціну на яйця, йдете туди, де яйця дешевше, і, а там купуєте все, що вам треба. Це відомий такий маркетинговий прийом, щоб там на шампанське перед Новим роком, наприклад, зробити привабливу дуже ціну, щоб ви прийшли за таким індикаторним продуктом, побачили, о, там супер низька ціна, і купили все інше. Ну, не дорожче, але ви прийшли в цей магазин, ви залишили гроші там. Тому, якщо підсумувати, можна сказати дійсно, що ну, молочна галузь теж, молоко – такий продукт, який дуже вибагливий до зберігання, дуже вибагливий до транспортування, і тому, відповідно, і сир, до речі, також. І тому, відповідно, там, якщо брати всі продукти, то можна сказати, що може це один із продуктів, на які цінові коливання можуть бути дуже різкі і трапляться знову-таки не тільки в Україні. Колись коливання ціл на молоко там ще в 84-му року там, в Європейському Союзі робило галузь, що воно там підскочило на 40% одного часу і всі дивувалися, яким чином, чому так сильно. Ну, взагалом тенденція така, да, що цей індекс подорожчання, він цілком відповідає той інфляції, яку ми зберігаємо. І тим більше можна сказати, тому що індекс інфляції, чи індекс цього кошика навіть, включає далеко не всі продукти, реальне зростання цін по всіх категоріях товарів зазвичай вищий, ніж індекс інфляції. Тому що ціни на базові продукти зростають не так швидко, і вони не враховують ну, саму ту різну якість, різні сорта, регіональні відмінності, які є. Але 17%, ну, я би сказав, якщо б минулого року спитали, я сказав, що можна було б очікувати такого зростання. Додам ще одну думку. За словами Юрія Лупенка, директора Національного наукового центру Інститут аграрної економіки, подорожчання пов'язане зі збільшенням цін на енергоносії і складнощами внутрішнього переміщення продукції. Те, про що ви сказали, про логістику, так? Ну, ви знаєте, цей фактор дуже сильно впливає на всю економіку країни, і причому це, як по мені, неграмотна політика нашого государства, вона почалась не вчора, не позавчора, а намного раніше. Это тот популизм, да, что для населения мы делаем низкие тарифы, значительно ниже себестоимости и затрат на электричество, на воду, на отопление, на газ. И государство, конечно, не в состоянии все это компенсировать, а ищет кого? Коммерсантов, промышленность, производство. И в итоге вот это такой, не, как бы тарифы, они не одинаковые у нас, все мы знаем, да? И вот это вкладывается в ту же, те же самые затраты для тех же самых производителей. И причем, если для населения цена стабильная, то есть зафиксирована и годами может не меняться, то для любых производственников она на электричество, она меняется каждый месяц. Каждый месяц другая цифра. И под нее подстроиться, более того, она может отличаться на 15-20% от предыдущего. То, что в одну сторону, то, что в другую сторону. И, конечно, опять же, сказать, что этот фактор влияет, сложно. Почему? Потому что в разных регионах разные цены. И единственное, что можно сказать, что влияет, почему? Потому что всегда любой производственник будет закладывать в цену максимально высокую цену с запасом того, с резервом, что если вдруг она повысится, чтобы он не работал в минус. Поэтому она даже может быть, знаете, как с одной стороны мы закладываем больше, предохраняем от убытков, и в то же время, если вдруг цена не поднялась, мы получили более высокую прибыль. До речі, от провело опитування Національний банк в квітні. Бізнес другий місяць поспіль позитивно оцінив поточні результати своєї діяльності, адаптувавшись до складних умов повномасштабної війни.
На це вплинули оптимістичні прогнози щодо міжнародного фінансування, налагодження логістичних ланцюгів, сезонне пожвавлення бізнесу, збільшення внутрішнього попиту та уповільнення темпів інфляції. Поряд з цим підприємства торгівлі видали наступний результат. Респонденти зберегли позитивні прогнози щодо зростання вартості товарів, закуплених для продажу, та послабили оцінки щодо зменшення торговельної маржі. Тобто маленький шанс на те, що ціна буде різко коливатись, і вони на цьому щось зароблять. Правильно розумію, Юрій? Ну, задача бізнесу, да, заробити, но ціна – один із можливих факторів, але ніякий бізнес, навіть монопольний, не завжди може підняти ціну, настільки він хоче. На то існує ринок, на то існує конкуренція. І чим гарніше працює ринок, тим менше можна очікувати стрибки саме цін. Коливання – це звичайне явище в ринковій економіці. Коливання – це адаптивний механізм пристосування до нового рівновагі, який може на ринку бути. Ну, бізнес, да, позитивно оцінює, хоча ризики, які загрожують українським бізнесом, вони нікуди не зникли. Вартість кредитування залишається високою, певний дефіцит робочої сили залишається, військові ризики залишаються, інфляційний тиск поменшав саме через те, що ми також, як частина глобальної економіки, ми відчували то зростання ціни на енергоносії, яке було в всьому світі, інфляційний процес у всьому світі відчувався і не припинився досить, я можу сказати так. Тобто такого пролонгованого стрибка інфляційного в Європі, в Сполучених Штатах вже років, може, 25 не було. І поки вона, інфляція не стає такою, як вона була. Ми, як частина світової економіки, залучена до мірових процесів, ми теж відчували цей інфляційний тиск. Тому що навіть в сільському господарстві, да, ми вирощуємо тут, але матеріал купуємо в Європі, багато доброго теж купуємо за кордоном, техніку ту ж саму. І відповідно, ну, і цей сектор, який вирощує, да, всередині, ну, велика частка закладена на те, що купується на зовнішніх ринках, які відчувають загальний інфляційний тиск. І бізнес добре відчуває, що є перспективи, ну, не зростання, а стабільної роботи. Це вже добре, хоча, звичайно, ми можемо сказати, що певним чином сподівання на збільшення попиту в умовах інтенсивних бойових дій поки не будуть виправдовуватися, бізнес це розуміє, але може він більш позитивно оцінює те, що і згортання попиту, споживчий попит в Україні залишається досить стабільним. Ми бачили, в Києві відкрилася Зара, через 3 години спорожніла. Тобто українські споживачі, як можуть, підтримують бізнес на власних резервах, ну, не тільки на резервах, на тих нових умовах, які працює українська економіка. Тобто провалів таких з боку споживання в Україні, на щастя, ми поки не спостерігаємо. І це додає оптимізму бізнесу. І що хотів би додати, знаєте, що касається торгових сітей, от їх різниці між ціною закупки і реалізації, це той резерв, який, як по мені, дійсно може бути використаний для зниження ціни або хоча б для відсутствия росту. Потому что тот уровень рентабельности, который есть у наших украинских торговых сетей, предприятий, бизнеса, кто в этом, он в разы отличается от таких же показателей в Европе и других развитых странах. То есть нет таких сумасшедших наценок, как оно есть у нас. Поэтому сказать, что ребята, вы там, мы не можем, это рынок, это свободные цены, никто не имеет права это запретить, но вот эта разница в процентах, она очень серьезная. А что касается покупательной способности украинцев, ну вот я смотрел импорт, какой продукт заводится в Украину, на первом месте сегодня автомобили по затратам. То есть понятно, что есть автомобили, техника, которая идет из ЗСУ, то есть многие не новые, такие поношенные бэушные по количеству, но все равно в стоимости оно играет чуть ли не самая главная статья затрат. То есть и сегодня мы видим, что, скажем, не только продуктами живут украинцы, а товарами, которые являются более дорогими и большим сроком эксплуатации. Як зекономити на великодньому кошику? Куди йти, якого товаровиробника ви обирати, аби ціна і якість відповідали смакам споживачів? О, тут кожного своя думка є. Тільки тут не порадиш, у кожного є свої секрети. Да, у кожного є секрети до великодного
кошика. Ну, в Одесі ми йдемо для тих, кого купляємо вже багато років до своїх і скажемо там, прибери для мене найкраще, ми можемо. Тому що дійсно брати те, що вам припадає до душі, тому що це свято. І купуйте те, що вам до вподоби, зекономити в інший день, моя порада така або буде. Або не купувати бужаніну, а купувати м'ясо, зробити бужаніну домашнє виробництво. Буде в рази дешевше. Маєте рецепт? Так. Так, тобто не економити, так? Ну, купувати це якісне, найперше. Обов'язково, за здоровий образ життя. Я вам дякую за розмову. Едуард Каражи, Юрій Грінченко були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.